Нехай доведуть, що ці підписи поставили особисто, люди були на території України. Якщо це належно зроблять, будь ласка. А це, що ця сесія має бути фарсом, це загальновідомий факт, тому що жодного рішення прийнято не було би, бо 226 голосів немає. Депутат не должен доказувати, що він не жираф. Есть очевидная вещь. Есть его подпись в специально выданном бланке, который дает секретариат Верховной Рады. Таких подписей 158. И вдруг рентгеновское зрение Лукьянова или главы Верховной Рады увидело там, что некоторые подписи не такие. Это смешно. Это двойной стандарт.